Стальні печі відрізняються тим, не буржуйки, а саме печі, відрізняються тим, що вони мають конвекційний кожух. Тобто внутрішня топочна частина в кожній пічці, вона відділена від зовнішньої сторони конвекційним кожухом. Тобто в нас є дві стінки. І ці стінки дають можливість конвекційно рухатися повітрю. В чавуні інша ситуація. Вони гріють приміщення, в якому знаходяться, виключно інфрачервоним промінням. Тобто конвекції як такової немає, а тепло передається до вас та до навколишніх предметів виключно за рахунок променів.